Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді особлива монета. Зверніть увагу, який великий футляр. Це найбільша і найдорожча монета, яку я тримав у руках. Назва монети – надання Томосу про автокефалію Православної Церкви України. Томос, текст якого ухвалено архієрейським синодом Вселенського Патріархату, офіційно затверджує канонічний автокефальний статус Православної Церкви України як однієї з 15 помісних православних церков. На аверсі монети внизу праворуч розміщено малий державний герб України. Внизу півколом напис «Україна» 2019-50 гривень. В центрі стилізована хрестоподібна композиція. Вгорі позолочений відбиток печатки Вселенського патріарха Варфоломія. По колу розміщені позолочені медальйони з зображеннями кафедральних соборів помісних православних церков світу. Поруч з зображеннями їх назви. Константинопольська, Олександрійська, Антіохійська, Єрусалимська, Російська, Сербська, Румунська, Болгарська, Грузинська, Кіпрська, Елладійська, Польська, Албанська, Чеських земель і Словаччини та Українська. На реверсі монети на дзеркальному тлі зображення Вселенського патріарха Варфоломія, який передає сувій Томосу, митрополиту Київському і всієї України Єпіфанію. По колу напис «15-та церква у благословенному хорі автокефальних церков». Внизу напис «Святіша церква України 6 січня 2019 року». Це дата вручення Томосу. Ось така чудова пам'ятна монета. Дуже детальні рельєфи. На капсулі присутні голографічні пломби НБУ. Гурт монети гладкий з написом «Срібло 999 проби, 500 грам». Така монета була випущена 22 липня 2019 року. Тираж 1000 штук, вага 500 грам, діаметр 85 мм, товщина близько 1 см. Сертифікат, як і монета, великий. Номер цієї монети 809. Написи, як зазвичай, українською і англійською мовами. У 2019 році НБУ продав цю монету на аукціоні за 13 059 гривень. А я її придбав у 2023 році в онлайн-магазині НБУ за 24 011 гривень. До речі, разом з цією монетою на честь Томосу було випущено ще декілька монет. 5 гривень Нейзельбер, 20 гривень срібло і 100 гривень золото. Для моєї колекції це занадто дорога монета, тому я її вже продав наступному власнику. Як на мене, краще мати декілька монет звичайного розміру, ніж одну таку велику. А ви хотіли б собі в колекцію такого гіганта? На цьому на сьогодні все. Дякую за перегляд, ставте вподобайки і підписуйтесь на канал.